сьогодні перший пасажир на рейсі. Тому від Запорізької міської ради, від компанії ми вас вітаємо. І це такий скромний подарунок від нашого міста. Перші пасажири нового рейсу отримують символічні подарунки від представників міської влади. Адже розвиток туризму як галузі економіки вважають у Запоріжжі надзвичайно важливим. Розвиток логістики, додавання кожного дня, кожного тижня, кожного місяця нових рейсів – це, звісно, буде сприяти розвитку туристичного напрямку. Тому що ми працюємо над тим, щоб нашим потенційним туристам було зручно з точки зору логістики. Тому що туризму заважають непогані дороги, а туристу заважають неможливість дістатися того чи іншого міста. Рейси здійснюватимуться щодня. Наразі авіапарк компанії складається із двох сучасних літаків вітчизняної розробки, кількість яких має зрости до шістьох протягом наступного півроку. Перший регулярний рейс відбувається саме із Запоріжжя. Запоріжжя для нас є дуже важливим містом в плані того, що тут у вас знаходиться виробник двигунів для цього літака, допоміжної силової установки. І це дуже гарне місто. Чому б ні? Чому не розпочати з Запоріжжя? Рейс буде виконуватися щодня. Виліт з Запоріжжя о 8:10, приліт до Києва о 9:10, виліт з Києва ввечері 19:00 і приліт до Запоріжжя 20:00. Наразі на перший рейс зареєструвалося 25 пасажирів. Це десь 30% завантаження літака. Плануємо збільшити пасажиропотік. У міськраді зазначають, розвиток міського аеропорту є одним із пріоритетів для Запоріжжя. Місто зі свого боку надаватиме всіляку підтримку авіаперевізникам. Нам потрібно розвивати наш аеропорт. Тому нам потрібно залучати авіаперевізників для того, щоб наш аеропорт працював. Тому ми будемо підтримувати вас, як може. Для нас це дуже-дуже важливо, щоб авіаперевізник, як внутрішній, так і зовнішній, до нас залучався. Це, по-перше, нові літаки, це, по-друге, це нові робочі місця. І, по-третє, це важливо, що в нас буде повністю бюджет. Наше місто повинно розвиватися. В аеропорту кажуть, рейси до Києва користуються стабільною популярністю у пасажирів та завжди входять у топ-5 найпопулярніших напрямків. Артур Туркін, Ілля Гірник, телеканал Z.